Придивіться до обличчя цієї людини. Вам знайомі ці очі? Або цей характерний ніс? Чи губи? Які, до речі, постійно говорять про вас? Щось пригадуєте? Десь бачили? І навіть готові назвати її ім'я? Але правда в тому, що яке б ім'я ви не назвали, ви будете праві. Ну майже. Адже правду ви дізнаєтесь лише тоді, коли вам дозволять. Маніпуляція вашою свідомістю. Один з найулюбленіших прийомів в арсеналі рашистської машини пропаганди, яка щоденно проводить тисячі інформаційно-психологічних операцій, націлених на вас. Але знаючи принципи і механізми їх створення, ви зможете з легкістю тримати інформаційну оборону. Інформаційне алібі. За певний час до реалізації планів ворога у російському медіа з'являються публікації про підготовку України до вчинення провокацій і воєнних злочинів. Неонацисти з Азову, які зібрали жінок, дітей та людей похилого віку в приміщенні Маріупольського драматичного театру, планують його підірвати, аби потім звинуватити в цих жертвах російські обстріли. Не молчите! Нужно, чтобы как можно больше людей узнало об этом. Тепер, коли ти вже щось десь бачив і чув, ворог може переходити до втілення свого кривавого плану. Звісно ж, переклавши всю відповідальність на Україну. В цей момент, коли на шальках терезів опиняються дві правди, агресору в нагоді і стає інформаційне алібі, якому ти віриш. Бо тебе заздалегідь про все попередили. За час війни російська пропаганда створила величезну кількість законсервованих публікацій анонсів, котрі ворог може використати в будь-який момент. Дякую. Але з цим ми і самі впораємося. Слава Україні!